Село без пошти. На Одещині закривають поштові відділення. Як тепер людям отримувати листи та бандеролі, та куди йти звільненим працівникам, з'ясував Андрій Настасов. Зміна формату роботи. Так закриття відділень називають в Укрпошті. Люди ж кажуть про ліквідацію. Хай там як, у селі Червоний Яр Кілійської громади на поштовому пункті вже висить замок, листоношу звільнено, а на вулиці мітингують жителі. Если вы закроете сегодня медпункт, закрываете почту, закрываете еще что осталось, все, понимаете? Дайте нам хоть то, что мы заслужили. Раніше стаціонарний пункт працював тут протягом 3 годин тричі на тиждень. Тепер на автомобілі приїжджатиме пересувне відділення і лише 2 рази щотижнево. Представник Укрпошти запевняє, у цей час співробітники прийматимуть комунальні платежі, пенсії ж доставлятимуть додому. Прежде чем это сделать, был проведен определенный анализ. Все это реально сделать за 2 дня обслуживания по 3 часа каждый день. С точки зрения граждан никакого ухудшения не произойдет. Втім, люди переконані, через тутешнє бездоріжжя мобільна бригада постійно запізнюватиметься та просто фізично не встигатиме з доставкою пенсій до будинків. А староста вважає, у селі обов'язково має бути власний листоноша з місцевих. В будь-який момент можна було звернутися до неї, вона працювала навіть понаднормово, аби задовольнити потреби людей. Тому нехай державне підприємство трохи думає за людей, а не рахує тільки свою економіку. А от сусідні села постраждали менше. Пересувне відділення приїжджатиме до них 3 рази на тиждень. Та головне, у штаті залишається місцева листоноша. Майже щодня вона розноситиме пенсії по вулицях, а мобільні екіпажі їй допомагатимуть. В Укрпошті кажуть, така оптимізація підвищить якість обслуговування. У людей насамперед дуже велика занепокоєність змінами, тому що всі привикають от, як раніше. Но раніше вже не буде, тому що мир трансформується, і ми можемо на теперішній час внедряти більш передові технології. Втім, і до такого формату у людей багато запитань. Приміром, у селі Трудове листоноша нам поскаржилася. Співробітники пересувного відділення відмовляються розносити газети, а сама вона не встигає усе робити. Посидів коло там возле ті газет, покрутив, покинув і все. Він все, время прийшов, він сів і поїхав. Я сказала, ні, я завтра заявлення на стол і пусть йде, працює, хто хоче. В Укрпошті кажуть, з часом робота в пересувному форматі буде відрегульована, і такі відділення цього року запрацюють ще в 15 регіонах. Жителі Червоного Яру зі свого боку не згодні з нововведеннями та готові до протестів, аби повернути стаціонарний поштовий пункт. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтер, Одеська область.